Мінцифри планує вивести сервіси для моряків у дію. Міністерство цифрової трансформації працює над тим, щоб вивести сервіси для моряків у дію. Про це повідомив очільник проєктів цифрової трансформації відомства Іван Затварський. Далі на цю тему будемо спілкуватися з Іваном Ніяким, директор ТОВ «Краншип». Він до нас долучиться буквально за декілька секунд. Я лише додам, що підключення дії – це буде фінальний акорд, щоб показати, що усі сервіси виведені. Долучається до нашого ефіру Іван Ніякий, директор ТОВ «Краншип». Пане Іване, я вас вітаю. Здравствуйте. Дякую, що приєдналися до ефіру Live Studio День. Отож, хороша, з одного боку, новина, але хотілося б дізнатися, як вона запрацює на практиці, як може все ж таки полегшити життя моряків. Нет, это действительно огромный шаг вперед. Наконец-то мы увидели взвешенную и адекватную позицию, политику со стороны Министерства инфраструктуры, да, со стороны его новых руководителей. И, конечно, вызывает у всей морской общественности практически это только положительные отзывы и очередные, я надеюсь, что уже последние надежды. Що ось цей сервіс може надати виключно для моряків? Які там будуть функції? Ну, сервіс поки на стадії розробки. Річ йде про те, що буде створено настоящий електронний кабінет, через який моряк зможе отримати абсолютно всі услуги, зможе підтверджувати свої робочі документи, зможе подавати заявки на отримання, наприклад, там, паспорта моряка, да, удостоверение личности моряка, ну и, в принципе, все остальные услуги он сможет получать через электронный кабинет, который будет работать через портал ДИА, что делает процесс идентификации, мы понимаем, и безопасности на очень высоком уровне. Я так розумію, що основна мета цього сервісу все ж таки унеможливити процес корупції, так, пане Іване? Да, речь шла как раз о том, что нужно минимизировать контакт моряков с чиновниками, и именно для этого разрабатывается электронный кабинет, доступ к которому будет только у моряка, не будет возможности там подключаться к этому кабинету никаким сторонним организациям или физлицам. То есть сегодня мы знаем, что все услуги моряки получают исключительно через агентов, которые имеют доступ к их конфиденциальной персональной информации, к их данным. И вот как раз внедрение этого электронного кабинета морякам, оно сделает это невозможно. Пане Іване, дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Іван Ніякий, директор ТОВ «Краншип» відеозв'язком. Я додам, що підключення дії – це буде фінальний акорд, щоб показати, що усі сервіси виведені. Наразі важливо зробити адекватний реєстр, адекватні дані, адекватну систему, яка працюватиме. І тоді ми спокійно зможемо вивести все це на дію. Про це сказав під час форуму керівник проєктів цифрової трансформації відомства Іван Затварський. Також, за його словами, після цього кожен моряк зможе без будь-якої участі корупціонерів, додаткових, так би мовити, рішал, тіньових брокерів і так далі, зі свого персонального комп'ютера зайти на портал «Дія», завантажити відповідні документи і отримати усі сервіси прозоро і швидко. Також він зазначив, що сподіваюся, найближчим часом ми вийдемо з хорошими новинами і невдовзі моряки зможуть оформитися через «Дію». Долучаємо до нашого ефіру Крістіну Король, це очільниця ГІО «Українське об'єднання моряків». Пані Крістіна, ми вас вітаємо. Здравствуйте. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Як ви оцінюєте ось цю інформацію, щоб вивести сервіси для моряків у дію? Чи вірите ви в те, що це вирішить проблему, зокрема, корупційні складові? Конечно же, если вывести все в
на основу Дини. Естественно, это убьет очень большой процент коррупционной составляющей в дипломировании моряков, но не решит проблему на 100%. То есть мы сейчас как раз с моряками находимся в городе Киеве в апелляционном суде за приказ 201. К сожалению, суд был снова заминирован, как и административный окружной суд. Вот, но мы верим в то, что в час дня мы получим позитивное решение. Министерство инфраструктуры выиграет апелляцию у вызывача Муравского Валерия, который предал 150 тысяч моряков. Также мы считаем, что данную проблему, которая сегодня существует в дипломировании моряков, разрешит законопроект. Поэтому все эти этапы, которые вчера были озвучены на форуме, абсолютно смогут в ближайшее время решить нашу тотальную проблему в дипломировании. И, наконец-то, моряки смогут самостоятельно получать любой морской документ. Тобто, я так розумію, аби резюмувати, моряки цілком задоволені ось тим сервісом, який може запрацювати. Так, звісно. Єдине, що вчора на форумі озвучили ще за приложення МДУ. Вот, я думаю, що це була дезінформація, так як дане приложення, це приложення повністю всей этой коррупционной мафии, да, все агенты, посредники работают непосредственно через это приложение, и поэтому я думаю, что Министерство инфраструктуры в ближайшее время заблокирует данное приложение, и оно не будет функционировать. Крістіна, дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Крістіна Король, очільниця ГІО Українського об'єднання моряків, була з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що Мінцифри планує вивести сервіси для моряків у додаток «Дія».